Траєкторія утечі співробітнику ДО Віктор Резніченко сьогодні під час чергового засідання суду у справі про держзраду Януковича розповів, як блискавично послідовний накивав п'ятами з України в лютому 2014 року. Чому тікав, на думку свідків, зрадник батьківщини та чого боявся, Валентина Доброта слухала. У Межигір'ї пакують у вантажівки наймиліші Януковичу речі. Це зафіксують камери спостереження безпосередньо у Хонці, будинку, де жив Янукович, і на території маєтку. Ось він в обідню пору 19 лютого 2014 року нарешті їде на роботу в адміністрацію президента. А тут і далі пакують скарби. На Майдані оговтується післябідні під парламентом, але між владою та опозицією ще жевріє надія на зупинку кровопролиття та вихід із кризи. Добро із Межигір'я вивозять і 20-го, і 21 лютого. Віктор Янукович особисто контролює процес вивезення скарбів. Помітно, що він не має наміру сюди повертатися. О 10-й вечора 21-го він з охороною двома гелікоптерами вилітає з Межигір'я до Харкова і дає інтерв'ю. Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент. Я остаюсь на территории Украины. Вже з Харківського аеропорту в небо у невідомому для свідка Віктора Резніченка напрямку піднялися два гелікоптери. Через годину льоту за командою новопризначеного спікера парламенту Олександра Турчинова авіація мала повернутися назад до Харкова. Але вертольоти приземлилися в Донецьку. Там Янукович із охороною пересідають у два інші літаки. Та вильоту перешкоджають прикордонники. Весь почет машинами рушає в напрямку Криму, а в полі біля Бердянська в ніч на 23 лютого пересідають у два гелікоптери Мі-8 без бортових номерів. Пілоти мені невідомі, вони були у спецпорядженні, але без розпізнавальних знаків на уніформі. Я так думаю, що це були пілоти Російської Федерації. Вранці 23 лютого, до речі, Межигір'я вже оглядали всі охочі. Свідок Резніченко з Януковичем, який вже був під додатковою охороною невідомих, приземлилися в аеропорту російської Анапи. Наступна зупинка вже на аеродромі в оточенні російських військових і російського транспорту. І це місце виявилося Кримом. 23 лютого, пообідній час. Востаннє Януковича свідок бачив в Севастополі, на території російської військової частини. В Росію я попав... благодаря патріотично настроєним офіцерам, я би сказав так, які виконали свій долг і допомогли мені зберегти життя. У суді Резніченко заперечив обстріл кортежу Януковича, про який той заявив ще із Харкова. По моїй машині стріляли. Но у мене нет страха. Дорогою до Харкова справді обстрілюють авто із співробітниками ДО, в якому Янукович ніколи не їздив. А людина без страху тікає до Росії за однією з версій кораблем російського флоту. На п'ятий день течі, коли зелені російські чоловічки вже захопили Крим, Янукович вперше вийшов на люди у Ростові-на-Дону. Валентина Доброта, Спецкор 2+2.